Чергову нараду з головами об'єднань співвласників багатоквартирних будинків розпочали з приємних моментів. Привітали запрошених із Днем працівників ЖКГ та побутового обслуговування населення. Хочемо теж і вас відмітити, тому що ви безпосередньо маєте відношення до цієї сфери нашої життєдіяльності. Це дуже важлива сфера, це фактично те, що визначає наш комфорт, наші враження і позитив від нашого життя. Порядок, чистота, охайність. От. І багатьох із вас хочеться відмітити в тому плані, що дійсно по будинкам йдуть зміни однозначно. Є маса будинків, коли заходиш і бачиш і квіточки, і причепурені ці під'їзди, де приємно зайти. От. На жаль, є і інші такі варіанти у нас, але тих людей, які флагмани в цьому плані, треба відмічати, треба розповсюджувати їхній досвід, популяризувати. І, в принципі, я думаю, люди і самі повинні хотіти, їм повинно бути приємно жити не в свинарнику, а в охайному, чистому під'їзді, будинку і на прибудинковій території. Головуправління ОСББ – це люди, які більше за всіх контактують зі співвласниками, які мають керувати об'єднаннями та задавати ритм життю в цілому багатоквартирному будинку. Найактивніші голови були відзначені грамотами виконавчого комітету за особистий вагомий внесок у розвиток своїх ОСББ, поліпшення умов проживання жителів міста, згуртування співвласників. На нараді з головами ОСББ обговорили нагальні питання життєдіяльності міста, що дотичні і до обслуговування житлового фонду. Говорили про будинки, прибудинкову територію, юридичні та фінансові аспекти. Тому що весна прийшла, є у нас питання такі загальноміського характеру і конкретно прикладні питання по кожному будинку. Управління ЖКХ, там і Богдан Валерійович вам теж доложить, ну які там у нас плани, які напрацювання, що з фінансової точки зору, десь там є проблеми по ліфтам, є проблеми по взагалі програма по ремонту житлового фонду нашого, теж трошечки є плани там виділити гроші. Перше, дійсно, у вас дуже великий сегмент. От якщо взяти місто Сміла, у нас 11 тисяч житлових будинків приватних і 375 приблизно там багатоквартирних житлових будинків. Тобто приблизно половина населення живе в приватному секторі, половина в багатоквартирних будинках. Понятно, де весна. Зараз теж міський голова поставив задачу вже пропрацювати плани весняних таких суботників, як після зими, понятно, що десь щось накопичується, як не крути. І тут не все ви зможете своїми силами зробити, тут треба будуть підключатися і наші комунальні служби однозначно. Тому одне з перших питань – це те, що управління ЖКХ доведе тоді вже окремо. Ми плануємо загальноміські такі дні прибирання, скажімо, весняні оці дні. Ми ж осторонь завжди не залишаємося. Якщо ви все проводите, ви просто повідомляєте в управління, фіксуємо, приїжджаємо, все забираємо централізовано. Тобто тут ніхто не буде, це щоб ви самі, ми це все приїдемо і заберемо, питань ніяких не буде. Ну, це буде якийсь графік, тому що у нас будуть і комунальні заклади, і садки, і школи, і все таке інше. Тобто і по маршруту будемо забирати у всіх це. В свою чергу голови ОСББ поставили чимало запитань, що стосуються їх спільної роботи з міською владою, та окреслили нагальні проблеми своїх будинків та мікрорайонів.